Китаєць 36 років купав канал на схилі гори, щоб в його селі завжди була вода. Житель гірської провінції на південному заході Китаю вирив 9-кілометрове штучне річище просто на схилі. Ідея виникла у чоловіка ще у 50-ті, коли він задумав забезпечити своє село водою. До роботи залучив майже 300 помічників. Коли справу було завершено, селяни зрештою отримали довгоочікувану воду. Їхнє щастя не мало меж.